Мої вітання, це телепередача «Економічний інтерес». Природні монополії, що існують попри наше бажання, працюють у рамках діючого законодавства. Однак створити у цих сферах якісне конкурентне середовище непросто. Йдеться про комунальні послуги, електроенергетику, воду та теплопостачання та ряд інших, де для надання послуг потрібні гігантські капіталовкладення. Тому природні монополісти користуються певними перевагами. Оскільки сучасного ринку послуг у цих сферах не створено, дбає про права споживачів держава в особі антимонопольного комітету. Через відсутність альтернативи у надавачів таких послуг нерідко виникає бажання нав'язати певні незаконні умови співпраці. Ми даємо оцінку діям цих суб'єктів господарства, ісходя із їх статусу. Само по собі монопольне положення не є нарушенням закону. Це, скажімо так, констатація статусу підприємства або умови його роботи, при яких він фактично може определяти, самостійно може определяти умови функціонування та ринку. По каким условиям предоставляются услуги, как связано, скажем, по каким критериям он дает оценку или допускает, или может создавать барьеры доступа на этот рынок. То есть он единоличный хозяин практически на этом рынке. Законом визначено перелік дій монополіста, які можуть бути розцінені як зловживання домінуючим становищем. Фактически законодательством для, естественно, монополіста поставлено ограничення. Он не може необоснованно отказать в поставке или предоставлении услуги или в поставке товара. Но, к сожалению, вот, по Николаевской области мы имеем такие факты, когда происходит отказ. Но в этом случае применяются максимальные штрафные санкции, в этом случае накладываются обязательства привести все в соответствие с законодательством, восстановить статус-кво, так сказать, и дальше, как правило, такие предприятия пытаются с нами судиться, но мы стараемся их выигрывать, эти суды. Протягом останнього року підрозділи Антимонопольного комітету України зосереджували увагу на виявленні, припиненні та запобіганні порушень конкурентного законодавства на соціально важливих ринках. Зокрема, реалізації лікарських засобів, підключення об'єктів будівництва до мереж електро, газу, тепловодопостачання і водовідведення, надання послуг зі збирання, вивезення та переробки твердих побутових відходів. У 2013 році, коли одним із пріоритетних напрямів було визначено це ринок підключення об'єктів, будь-яких об'єктів містобудування до мереж електро, газу, водо, теплопостачання, то ми знайшли ряд порушень, коли перевіряла і наше ПАТ «Рівнеобленерго», і виробниче підприємство «Рівнеоблводоканал», і при перевірці ПАТ «Рівнегаз» знайшли завищені тарифи на послуги, які вони надавали споживачам. І певно, і ряд теплопостачаючих підприємств на виконання наших рекомендацій знизили тарифи на видачу цих технічних умов і на інші послуги, які вони надають. Найчастіші нарікання саме у цій сфері на підприємства, які нав'язують певний тип обладнання, виробників або зайві послуги. Все це загрожує недобросовісним підприємствам, судовими позовами і в результаті карається немалими штрафами. В цьому випадку ми однозначно починаємо розслідування. Если там, если облэнерго или облгаз добровольно устраняют нарушения, своевременно, скажем, вживая заходы для устранения этих порушений, то даются рекомендации, предписания в установленный законом срок совершать какие-то либо обязательные действия. Ну, в данном случае, например, отозвать требования об установке дополнительного оборудования, которое не предусмотрено установкой закона. То есть это влияет на упрощение деятельности субъекта хозяйства на территории Николаевской области. Что стосується ПАТ «Рівнеобленерго», была заява підприємця, и, как мы потом з'ясували за результатами расследования, 4 месяца просто ему не давали змоги підключитися до власних мереж, для того, щоб він здійснював підприємницьку діяльність, враховуючи тільки те, що видавши йому технічні умови, і він правомірно їх виконав, встановив лічильник в приміщенні бізнес-офісу свого, а потім, коли необхідно було підключитися, неправомірна вимога з боку товариства була те, що ви змушені винести цей лічильник за межі внутрішніх, а розташувати його на зовнішній стороні. Тобто абсолютно протиправна вимога, і в зв'язку з тим 3 місяці не давали можливості працювати. Звичайно, розглянувши відповідну справу, ми з'ясували і доказали, що це є порушення, з яким вони не погодилися, але разом з тим сплатили штрафні санкції, оскарження не було. З
сплативши 68 тисяч гривень до державної казни, ПАТ «Рівненерго» активували роботу зі споживачами на випередження подібних ситуацій. Зазначений випадок – швидше виняток, ніж правило, коментують в енергопостачальній компанії. І наголошують, що найчастіше мають претензії літні люди, які не готові з'ясовувати питання на стадії їх виникнення. В своїй діяльності з постачання та передачі електричної енергії ПАТ «Рівненерго» керується чинним законодавством України і докладає всіх зусиль до забезпечення дотримання норм та приписів законодавства. Спірні питання, якщо виникають між споживачем та енергопостачальною компанією, вони виносяться на розгляд комісії інформаційно-консультаційного центру, який існує при ПАТ «Рівненерго», але участь у засіданнях таких комісій приймають і представники антимонопольного комітету, і Держенергонагляду, і територіального представництва Національної комісії з регулювання електроенергетики, і сам споживач. І справді таких порушень, кажуть, у регіональному відділенні антимонопольного комітету України поменшало. Він може позвонити в кол-центр, отримати інформацію, він може пойти в інформаційно-консультаційний центр, він може прийти написати в товариство і викласти все, що він там хотів би, якихось пояснень, і йому ці пояснення нададуть в терміни, які встановлені законодавством. У нас є на сайті навіть написати листа керівництву, тобто все це моніториться, відповідь завжди буде, тому таким чином, я думаю, що споживач має бути задоволеним, бо багато є людей, які дійсно задоволені, як ми з ними співпрацюємо. На жаль, українське законодавство, що діє в сфері природних монополій, не убезпечує споживачів від проблем. Деякі з них створені неузгодженостями між нормами різних законів. Приміром, щоліта по кілька тижнів до помешкань рівнян не подають гарячої води. Відповідно до закону можна було б порушувати справу про зловживання монопольним становищем. Однак, за іншими законами ринкової економіки, будь-яку послугу, надану споживачеві чи підприємству, потрібно оплачувати. А коштів для закупівлі газу у літній період теплопостачальникам держава не виділяла. Що ж, споживачі по-різному вирішують ці проблеми. Більшість користуються бойлерами і одночасно сплачують подвійний тариф іншому монополісту, що діє уже на газовому ринку. Інструментами антимонопольного законодавства ці проблеми вирішити не можна, тому що є певні прогалини в законодавстві, в правовому регулюванні. І метою дослідження є не тільки припинення виявлених порушень, а і внесення пропозицій щодо шляхів врегулювання цих проблемних питань. Рівнянам, приміром, пропонують обладнувати помешкання засобами контролю. Не всім ця ідея до вподоби, адже газові лічильники нема сенсу ставити для обліку палива, яке витрачаємо на приготування їжі. Вигідніше, кажуть, платити двічі. І із цих всіх телефонних дзвінків, які надходять від споживачів, які скаржаться на неправомірні дії, в тому числі і природних монополій, 20%, на жаль, не хочуть звертатися письмово, тому що вони підтверджують те, що проти них будуть застосовані певні дії або наслідки цього звернення. Але не дивлячись на те, навіть і за такими зверненнями у вигляді телефонних дзвінків, ми вчиняємо дії певні по перевірці таких фактів. В основному, кожен рік 40% всіх порушень конкурентного законодавства здійснюється у сфері житлово-комунальної сфери. Споживачі дивуються, чому досі цю недолугу урядову постанову не переглянуто. Адже у даному випадку монополісти чи одні, чи інші нічого не втрачають. Навпаки, збагачуються, цілком законно отримуючи кошти за ненадані послуги. Тим часом користувачі у всій державі, аби зекономити, мусять доводити своє право у судах. Порушення правил економічної конкуренції довести непросто, але вже за перше півріччя минулого року до органів Антимонопольного комітету України надійшло майже 4 тисячі звернень громадян з приводу порушень законодавства про захист економічної конкуренції. Порушниками законодавства протягом першого ж півріччя минулого року сплачено до державного бюджету понад 21 мільйон гривень штрафів та пені, що на 20% більше, ніж за аналогічний період 2012-го. Елементарне незнання законів споживачами нерідко на боці монополістів. Часто люди скаржаться на неякісне надання послуг, приміром, воду чи теплопостачання, при цьому не маючи на руках навіть актів, складених споживачами у довільній формі. Нескладна формальність допомогла б зекономити кошти. Що стосується неякісної подачі або подачі в неповному обсязі. Тобто в нас бувають перерви в постачанні електроенергії, там якісь ремонтні об'єктивні роботи, мабуть, виконуються для того, щоб забезпечити цю якісну електроенергію. В нас відбуваються пориви в мережах і по воді, і по теплу. Перше, що передбачено правилами надання цих послуг, це щоб споживачі актували ці випадки. На жаль, відбувається так, що може неділю-дві не бути в будинку багатоетажному води,
актив будинку або споживачі не звертаються, нікуди не актують, а потім тільки, навіть не звертаючись в теплопостачання підприємство, звертаються до нас. І коли ми розбираємося, а на жаль, нема ні одного акту, а для цього досить достатньо взяти сусіда, двох сусідів, три чоловіки, написали, що ми заактували, що з такого-то числа, з такої-то години не було там води, тепла і так далі. І кожен день актувати. В кінці віддавати для теплопостачаючої, водопостачаючої або водопостачаючої організації і з проханням заяву написати, що просимо провести відповідні перерахунки. Якщо вже виконавець цих послуг не зробить для споживачів перерахунка, ми заставимо його це зробити. На Миколаївщині, приміром, працюють через місцеві ради, котрі мали б відповідати за комунальні тарифи на послуги їх же підприємств, затверджені депутатами. Антимонопольний комітет не впливає на формування тарифів, але слідкує за їх економічним обґрунтуванням. Так, наприклад, нещодавно розглядали справу відносно Очаківської міськради і місцевого комунального підприємства, яке займається вивезенням твердих побутових відходів. Ми встановили, що тариф там був сформірований неправильно і утверджений був місцевим советом неправильно, і ми признали действия совета нарушением, наложили штраф на коммунальное предприятие и обязали привести его в соответствие. Ну, фактически они должны будут как минимум пересчитать, и мы надеемся, что это приведет либо к стабилизации, либо к снижению тарифа. Не тільки скарги громадян є підставою для контролю монополістів. Працівники відділень антимонопольного комітету щороку здійснюють планові перевірки. Приміром, на Рівненщині у 2014-му їх буде 24, але головне – попередження зловживань. Цивілізовані правила гри на великих ринках – справа найперше державна, однак вона знаходиться й у рамках інтересів кожного з нас, а отже – громадськості. Це була передача «Економічний інтерес» і я – журналіст Галина Шепель. Побачимось!